Корнів у Німеччині зараховують до середняків. Вона медсестра, він вахтер у Бундестазі. 4 роки тому сім'я ризикнула і взяла банківську позику на будівництво приватного будинку. Коштує це задоволення до 500 000 євро. Розраховуватися з банком доведеться ще 15 років. Оплата за газ, електрику та воду в будинку площею 145 квадратних метрів набігає десь до 300 євро на місяць. Найдорожчий газ. За нього щомісяця треба викладати 70 євро. У Бріз Корнів, як і в решти німців, прямі контракти з постачальниками. Якихось посередників на кшталт ЖЕКів у Німеччині немає. У будинку стоять лічильники, за якими господарі контролюють правильність рахунків. Ні, поки ніяких проблем не виникало. Якщо нам щось не подобається, ми дзвонимо постачальнику, реакція миттєва. Це чітка і налагоджена система. Ну добре, ціни справді кусаються, однак ми начебто самі можемо контролювати, наскільки помірну ціну ми платимо за допомогою різних формул. Правда, ми цього не робимо. Тарифи у федеральній землі Бранденбург відносно стабільні. На якийсь дріб'язок щороку дорожчає електрика, незначно піднімалася ціна на воду і поки не дорожчав газ. Попри це, Бріз-Корни мусять заощаджувати. Якщо у мене почне протікати кран, я з відпустки повернуся, щоб його перемонтувати. Навіть якщо його повністю заміню, це буде дешевше, аніж платити за зайву воду. Так, ми не дозволяємо собі часто приймати ванни. Так, душ обходиться дешевше. Економія в німецьких домівках стає дедалі креативнішою. Дійшло до того, що виробники сантехніки випускають унітази з 2 кнопками на бачку. Одна з них зветься економною та зливає неповний об'єм води. Холодні батареї взимку або відсутність гарячої води – таке німецькому споживачеві може хіба що наснитися. Однак і ціна за якісні послуги відповідна. А тому щільно закручені водопровідні крани у кожній німецькій оселі – не данина типовій тут ощадливості, а життєва необхідність. Берлінцям щастить менше. І без того високі тарифи за комунальні послуги повзуть вгору. Тільки цьогоріч у столиці на 7% здорожчала електрика, подорожчала вода. А тарифи на блакитне паливо за останні 2 роки зросли на 20%. Незадоволені споживачі перед тим, як розщедритися, вимагають від місцевого монополіста концерну «Газак» відзвітувати про причини підвищення цін. Ми якраз перебуваємо у судовому процесі проти 40 споживачів. Вони не погоджуються платити вищу ціну і подали колективну заяву до суду. У першій інстанції претензії споживачів задовільнили. Однак ми подали апеляцію. Ми доведемо, що наша ціна прорахована чесно. Судова тяганина теж обходиться в копієчку. Однак інших шляхів довести постачальнику свою правду немає. Тому обачливі німці про всяк випадок страхують себе від судових процесів. Якщо «Газак» таки відстоїть свій варіант ціни, споживачів змусять доплатити всю різницю. У разі відмови розмова коротка, неплатників відключать. Перед цим споживача мусять кілька разів письмово попередити. До фактичного відімкнення минає десь 3 місяці. Якщо клієнт не сплачує, бо він незадоволений сервісом або отримав неправильний рахунок, тоді він звертається до суду. І в цей період постачальник не має права підвищувати ціну або шантажувати його відключенням. Однак варіант на кшталт «у мене просто немає грошей» не пройде. Це не аргумент. Жодних пільг за оплату комунальних послуг у Німеччині не передбачено. Усі категорії населення, включно з пенсіонерами чи інвалідами, платять у повному обсязі. Про бідних громадян піклується держава. Тоді спожиті газ, воду та електроенергію фінансує соціальне відомство. Постачальникам без різниці. Оплату своїх рахунків вони отримують вчасно у будь-якому разі. Леся Олешко, журнал «Фокус». Коротка суть питання.